Ну, вот оно меня просили. Добрый день. Привет. Что-то скажете хорошее? Да, хотели обратиться к Валерию Анатольевичу Головко, хотели обратиться к Андрею Анатольевичу Песоцкому, хотели звернуться до Толстого Романа Ивановича и пламенный привет передать Сергею Николаевичу Марцишинцу. На сегодняшний момент громадський майдан Полтавщини звернувся відкритим заявою про корупційний злочин та конфлікт інтересів. Ми звернулися до прокурора області і начальника ОСБУ Полтавської області. В чому наша заява? Восени, листопаді прошлого року 2014-го, була Держадміністрація проводила конкурс на визначення робочого органу, який повинен буде проводити конкурси серед перевізників на перевезення пасажирів по Полтавській області. Нагадаю, що цей конкурс проводиться серед перевізників з правом отримання якогось, якщо переможець отримає конкурс, в конкурсі переможцем, він підписується контракт на 3-5 років. Тобто ви повинні розуміти, що судьба під час вирішення питання конкурсу вирішується доля деяких перевізників в нашій області. Значить, 4 листопада був проведений перший конкурс на визначення робочого органу. І там став переможцем Кременчуцький національний університет імені Остроградського. Але раптово 20 листопада 2014 року проводиться новий конкурс на визначення переможця, і переможцем стає товариство «Полтава Транс». Станом на сьогоднішній день, коли був проведений другий конкурс, попередні результати попереднього конкурсу не скасовані. Тобто, виходить такий факт, що на сьогоднішній день у нас легітимних два робочих органи. Це Кременчуцький університет Остроградського і товариство «Полтава Транс». В марті 2015 року з цього приводу звертався попередній керівник прокуратури Стрілюк до Валерія Анатольовича Головка. І написав ці претензії щодо непрозорості проведення конкурсів, щодо визначення робочого органу. Ну, я так розумію, Валерій Анатольович Головко нічого не зробив, кадрових перестановок не було, відповідальних не знято, але корупційна схема залишилась. Тому хотілося б сказати, Валерій Анатольович, для того, щоб довести, що це корупційна складова, я зараз вам покажу документи, мені вистачило 2 дні для того, щоб це довести до кінця. Але у вас на поверсі працюють юристи, фахівці. Ви розповідаєте всім, що ви фахівець. То я, як людина, яка має освіту педагогічну, я змог це все виявити, цю корупційну складову, за 2 доби. Ось показую вам документи, щоб ви зрозуміли, про що йде річ. Значить, робочий орган, який повинен проводити конкурс, повинен роботи на постанові 1081. Ця постанова забороняє робочим органам мати відношення до перевізників. Тобто це повинен бути нейтральний орган. Якщо подивитися уставні документи компанії «Полтава Транс», яка виграла, стала переможцем, вона зареєстрована в село Верхоли, провулок Тихий. Ми бачимо прізвище засновник. Це Будко Марія Іванівна, Юрко Лілія Володимирівна, Хворостяна Володимир Олексійович. І ми бачимо керівника підприємства Дузенка Миколи Івановича. Підприємство було організовано в 2001 році, останні зміни в 2005 році. Тобто склад засновників і чим займається підприємство не змінювалося. Це відкритий доступ, ви можете подивитися. Але якщо подивитися довідку підприємства «Полтава Автотранс», яка є монополістом на ринку оказання послуг з перевезення пасажирів, адреса Великотернівська, будинок 7, ми бачимо ті ж самі прізвища. Будко Марія Іванівна, з'явився її чоловік, Будко Сергій Іванович, ну чоловік не чоловік, це пускай встановлюють правоохоронні органи. З'являється керівник підприємства «Полтава Транс» Дузенко Микола Іванович, опять прізвище Хворостяна Володимир Олексійович. Далі дивимось. Цікавий факт. Юрко Володимир Михайлович. І саме цікаве, що підприємство «Полтава Транс», робочий орган, зайшло в засновники перевізника. Тобто це не то, що корупційна схема, це нахабство. Підприємство, і бачимо ще прізвище Юрко Володимир Михайлович і Юрко Лілія Володимирівна. Тобто теж люди, які їхні прізвища звучали в робочому органі. Підприємство було засновано в 97-му році. Останні зміни в 11-му. Тобто, якщо подивитися,
дати, коли підприємства змінювали свої якісь зміни в статутних документах, то можна зрозуміти, що робочі органи з 10-го року ця схема працює, ніхто їх не змінює, ніхто не впливає, ніхто не перевіряє навіть документи, які подаються на визначення конкурсу переможців на робочі органи. Але що саме ще цікаво, на сьогоднішній день є розпорядження номер 386 від 3.8.15 року, де головою конкурсного комітету є пан Пісоцький. Але ми бачимо другу, третю людину, який являється Будко Сергій Сергійович. Це, тобто, родственник Будко Сергія Івановича і Будко Марії Івановича. І він являється інженером, то Полтаватранс, секретар без права підпису, без права голосу. Тобто ця людина має інформацію, отримує цю інформацію, які подають перевізники на конкурс для того, щоб отримати чи виграти і стати перевізником на 3-5 років. Має змогу лобіювати. Тобто ця людина може контролювати документи. Якщо якісь питання, не там стоїть крапка або точка, ця людина може повернути документи і сказати, що вибачте, ця ситуація, мені ці документи не подобаються, і перевізника, який повинен виграти конкурс, його можуть просто убрати з дистанції. Що ще цікавіше, на сьогоднішній день у газеті «Село Полтавська» 3.9.15 номер 34 був розміщений новий конкурс, де компанія «Полтаватранс» повідомляє про умови конкурсу, які надавати документи, свої рахунки, і пишуть адресу, куди надавати документи. Вони нахабно, відверто показують, хлопці, привозьте документи на автовокзал Полтава, Великотирницька 7, на адресу Полтава Автотранс. Тобто, де є, вони є засновниками. Тобто, на сьогоднішній день, от, нагадую, що адреса Полтава Автотранс – це вулиця Великотирницька, будинок 7. Тобто, що хотілося б сказати нашому очільнику нашої Полтавської держадміністрації, ось наші вимоги. Ми стоїмо і хочемо, щоб ви нарешті почали працювати з корупцією. Треба корупцію викоронювати. Ви прийшли в грудні місяці, обіцяли боротися з корупцією. Корупція у вас під очима. Ваші корупціонери – це ваші підлеглі. І я хотів би, щоб ви почали їх люструвати, і коли ви були на Майдані, ви стояли з гаслами «Банду геть» і «Корупції стоп». Тому ми звертаємося до полтавців, звертаємося до перевізників. Ось ми стоїмо 10-ту добу на Майдані. Якщо у вас є інформація про складові будь-які злочини, ми готові вас вислухати, ми готові втрутити ситуацію і боротися з несправедливістю, яка кришується нашим полтавській держадміністрації. Дякую за увагу. Хотілося б зазначити, що це лише один претензій, лише по одному із конкурсів, проведений і організований облдержадміністрацією. У нас є приклади такого конкурсу по керівникам департаментів, по керівникам підприємств комунальних. В частності, так само було непрозоро проведено конкурс на керівника «Полтаватеплоенерго». І так само ми звертали увагу на цю непрозорість, і так само, на жаль, Валерій Анатолійович ігнорував всі наші вимоги, а лобіював все одно інтереси конкретних осіб. Є у нас претензії також по призначенню на збиткові підприємства додаткових посад, незрозуміло яких осіб і навіщо вони призначені. Але і на ці наші всі зауваження, вони всі, на жаль, тут ігноруються. Тому ми саме ініціювали відставку Валерія Анатолійовича, і зараз триває збір підписів на нашому Майдані біля облдержадміністрації за його відставку. Коли сформується, буде направлено президенту, ці вимоги будуть направлені президенту. Ті обіцянки, які він давав, стаючи на цю посаду, він їх не виконує. Те, як він відсторонюється від людей, від громади, наводить на думку, що його цікавить більше великий бізнес, але ми стояли на Майдані за те, щоб бізнес відокремити від політики. Але, на жаль, ми бачимо, як і раніше, воно залишається все спільним. Дякую за увагу. Скільки ви підписів зібрали?
Так, зараз 414 підписів є. 400 реально. Це 400, за яке час? Ну, за тиждень. Ні, 4 дні ми стоїмо, збираємо, в середньому по 100. Ми не йшли шляхом таким, щоб стати в людному місці і набити кількість. Тут головне якість, щоб сюди підходять люди, які свідомо підписуються або знають за що. А шляхом набору підписів ми не йдемо. Тому ми і запрошуємо сюди людей. На жаль, я підозрюю, що не без участі голови облдержадміністрації наші полтавські ЗМІ ігнорують наш захід, його ніяк не висвітлюють. Приходили, знімали, але в ефір це все не випускається. Це теж те ж саме питання до уряду, яке у нас і до голови облдержадміністрації, яке у нас незалежне ЗМІ, яке виявляється залежне і дуже залежне. Понятно, спасибо. Еще минуту уваги. Хотел бы еще зачитать пятый пункт нашей заявы, что стосується зловживань посадовцами. Протягом 2014-2015 років співробітником Полтавської ОДА Мосишинець Сергій Миколайович, який має ступінь секретності інформації таємно, надавав службове приміщення та службової інформації сторонній особі Минок Іван Олександрович, який не є працівником Полтавської ОДА. В подальшому ця інформація використовувалася Минаком Іваном для шантажу автоперевізникам з цілею власного збагачення. Просимо надати правову оцінку для дії Мосишинця Сергія Миколайовича. Цим питанням у нас є декілька перевізників, які готові надати, розповісти всю корумповану схему, як їх просили і підводили до злочинних схем, як вони повинні були з ким розраховуватися. І якщо це комусь потрібно, я впевнений, що це комусь потрібно все-таки почути, то люди готові давати відповіді, розповідати все. Тобто ця інформація йде правдива, вона готова люди підтвердити, але якщо влада не хоче чути людей, ми будемо далі стояти і доводити свою правоту на Майдані. Дякую.